Якнайшвидше завершити санацію державного підприємства «Військовий радгосп Чорноморський» та включити його до переліку підприємств, які підлягають приватизації у 2017 році, пропонує спеціальна контрольна комісія з питань приватизації. Її члени провели виїзне засідання у селі Пасічне Сарацького району Одеської області. Проблема там полягає в тому, що сьогодні фактично підприємство відноситься до сфери управління двох міністерств – оборони та аграрної політики. До того ж, мешканці села Пасічного отримали у приватну власність житлові будинки, а от отримати у власність земельні ділянки для обслуговування цих будинків не можуть. Що нема правди і все, вони між собою не можуть поділити землю, а простий народ страждає. Тарути на Сарати землі не можуть поділити, а ми страждаємо. Чому ми повинні страждати? Скільки це буде бардак продовжатися? Уже, мабуть, хватить в кармани ложити гроші, дайте і нам чуть-чуть, ми ж живі тут. С 2003 года по сегодняшний день идет процедура либо банкротства, либо санации, но действующее законодательство предусматривает, что такая процедура происходит не более 6 месяцев, то есть за полгода должна произойти соответствующая процедура. Почему так происходит? Потому что арбитражные управляющие хорошо устроились, есть определенная площадь земли, которая используется для производства сельскохозяйственной продукции, и есть сегодня что перераспределить. И поэтому арбитражные управляющие упорно садятся на этих небольших финансовых потоках, и им невыгодно, чтобы процедура приватизации закончилась. Військовий радгосп «Чорноморський» утворений у 1975 році як підсобне господарство Одеського військового округу та села Пасічне. У 2011-му його передано до сфери управління Міністерства аграрної політики та продовольства, а от земельні ділянки знаходяться на обліку Міністерства оборони. Підприємство було стержнем життя у селі. Втім, через проблеми навколо радгоспу люди масово почали покидати населений пункт. Не працюють школа, будинок культури, немає централізованого водопостачання. Найстрашніше те, що через невизначеність з радгоспом у людей немає світла, так як електричні мережі належать підприємству «Чорноморський». Ініціатором даного засідання, розглядання даної проблеми, є, прежде всего, жителі села Пасічне. Люди, які сьогодні не можуть приватизувати своє жилье, не можуть отримати землю під свої строєння, не можуть отримати, в кінечному ітогі, паї земельне для того, щоб жити. І коли ми почали розбиратися в цій ситуації, ми зрозуміли, що питання дуже глибоке, і дана проблема, вона стосується не тільки проблеми Саратовського, Тарутинського району Одеської області і бувших воєнних городків, или военных колхозов. Эта проблема имеет, к сожалению, место и в других регионах Украины. Врахувавши всі за і проти, комісія з питань приватизації закликала арбітражного керуючого терміново вжити заходів для завершення санації підприємства, а також включити його у програму приватизації на 2017 рік. Самі ж обранці з приватизаційної комісії обіцяють спільно з урядовцями пришвидшити розгляд законопроекту щодо приватизації земель державних і комунальних сільськогосподарських підприємств у установ і організацій. А поки триватиме процес приватизації, парламентарі звернулися до Міністерства енергетики та «Одесаобленерго» вирішити проблему із забезпеченням мешканців Пасічного електроенергією.